антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо близької родички міського голови Тернополя Сергія Надала. Військовослужбовці та цивільні можуть пройти реабілітацію у 8 медзакладах області. Як це відбувається? Підвид омікрону виявили на Тернопільщині. Які його симптоми? Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури відкрили кримінальне провадження щодо міського голови Тернополя Сергія Надала. Йдеться про придбання близькою родичкою Сергія Надала нерухомості в Сполучених Штатах Америки. Про це розповіла прес-секретарка САП Ольга Постолюк. Прокурором САП внесено відомості до ЄРДР за фактом придбання близькою родичкою Тернопільського міського голови нерухомості в США. Права кваліфікація – стаття 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України – незаконне збагачення. Наразі досудове розслідування у справі триває. Про підозру жодній особі поки не повідомлено. Щоб отримати детальнішу інформацію щодо цього кримінального провадження, ми направили запити до Національного антикорупційного бюро та Національного агентства з питань запобігання корупції. Також звернулися за коментарем до Тернопільської міської ради. Речниця міськради Мар'яна Зварич повідомила, ситуацію про відкриття кримінального провадження щодо Сергія Надала не коментуватимуть. Однопартійці виключили з фракції «Слуга народу» в Тернопільській обласній раді Ігоря Жмінку. Підтримали виключення свого колеги 5 депутатів. Про це повідомили на одному з інформаційних сайтів. Ігор Жмінка розповів про те, що його виключили з фракції, дізнався із засобів масової інформації. Каже, жодних офіційних повідомлень про це не отримував. Станом на 18 число на даний час від політичної партії «Слуга народу» до мене будь-яких протоколів, копій протоколів щодо виключення мене з фракції не поступало. Окрім того, також, якщо це все-таки відбулось, то стає дивно, чому саме мене не запросили на фракцію цю і чому саме не дали мені слово. В даній ситуації рахую, що це є важливо, щоб для прийняття якогось відповідного правового рішення. На запитання щодо можливих причин виключення його з фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Жмінка відповів. Можливо, це пов'язано з тим, що я 22 серпня на пленарному засіданні сесії обласної ради заявив про, якщо голова Тернопільської обласної ради не повернеться в сесійну залу для вирішення господарських питань, я з трибуни сказав, що розпочну процедуру його зняття з посади. Але голова Тернопільської обласної ради відмінив своє рішення щодо перенесення і сам поїхав відрядження, а ми вирішили всі питання господарські. Головував тоді на сесії перший заступник голови Тернопільської обласної ради Боліщук. Можливо, це пов'язано з тим, що я зараз даю запити щодо преміювання посадових осіб виконавчого апарату, преміювання керівників комунальних підприємств Тернопільської обласної ради. Саме опубліковую, роблю запити щодо витрат на транспорт, щодо витрат на відрядження. Аби з'ясувати причину виключення його з депутатської фракції, готує звернення до голови обласної організації партії «Слуга народу» Володимира Гевка та керівника фракції в обласній раді Ярослава Захарківа, каже Ігор Жмінка. Щоб отримати відповіді на запитання щодо виключення з фракції Ігоря Жмінки, ми намагалися звернутися за коментарем до Ярослава Захарківа. Зв'язатися з ним телефоном ми не змогли. Як повідомив член фракції «Слуга народу» Денис Милий, коментар з цього приводу дадуть на офіційній сторінці «Слуга народу» Тернопільщини. В обласній психоневрологічній лікарні зараз проходять реабілітацію 10 бійців. Сьогодні троє з них займаються в залі фізичної терапії. Серед них 37-річний Михайло Береза з Кропивницького. У медзакладі чоловік вже півтора місяця. Тут реабілітується після осколкового поранення черепа. Травму отримав, воюючи в селі Кліщіївка, що поблизу Бахмута. Ворожий дрон летів наді мною і був з міною. Я хотів дрон збити, але ж попав в міну і вона перед мною вибухнула. З Михайлом працює ерготерапевтка Ольга Осадчук. Працюємо для відновлення верхніх кінців. Здійснюємо різні різноманітні розтяги, пасивні вправи, непасивно-активні вправи. Динаміка є, але така поволі. В загальному вчимося його сам слуговувати, одягатися, роздягатися, чистити зуби, вмиватися, бритися. У відділенні проходить реабілітацію також Юрій Когут. Воюючи на Харківському напрямку, чоловік потрапив у ДТП.
каже, отримав численні травми. Це черепно-мозгові, це очі, це ребра, вона цербер була переломана, ну і спина, грудний, шийний і поперековий відділ. Плюс дві ключиці переломані і права лопатка. На реабілітації Юрій третій тиждень, каже ерготерапевтка Ольга Зазулька. Зараз будемо трішки розтягувати м'язи, тому що ще є присутня спастичність лише на одиничку, але ми працюємо над її розтягненням, щоб далі можна було працювати більше на силу саму. Далі Юрій розтягує плечовий суглоб у тренажері. Робить це за допомогою стрічки. Окрім цього, розповідає боєць, ходить на масажі, електропроцедури та плаває у басейні. Якщо раніше я взагалі не вставав з ліжка перші півтора місяця, то зараз вже самостійно рухаюсь. З початку повномасштабного вторгнення навантаження на лікарню зросло, тому пацієнти в черзі, розповідає виконувач обов'язків завідувача нейрореабілітаційного відділення Петро Скобляк. Зараз у нас з 30 ліжок, у нас є 30 пацієнтів. У лікарні з пацієнтами, які проходять реабілітацію, працюють 5 команд, каже Петро Скобляк. Як правило, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини, це є ерготерапевт, фізичний терапевт. Команди формуються індивідуально під кожного пацієнта. У Тернопільській області безкоштовну реабілітацію можна пройти в стаціонарних відділеннях 8 лікувальних закладів, розповідає директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, працюють за ізраїльською системою, коли одночасно лікують і цивільних, і військових пацієнтів. Послуги з реабілітаційної медичної допомоги є безкоштовними для будь-якого громадянина України. Якщо по одному напрямку до 14 днів лікується, якщо по декількох напрямках 21 день лікується. До кінця цього року мають відкрити відділення реабілітації ще в 4 лікарнях області, каже Ольга Ярмоленко. В Кременецькій кластерній лікарні відкривається в Теребовлі кластерна лікарня, в Чортковій кластерна лікарня і Козова кластерна лікарня. В Україні, каже Ольга Ярмоленко, стаціонарні реабілітаційні відділення мають бути в 228 лікарнях. Окрім цього, мають відкрити 6 національних реабілітаційних центрів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині виявили випадок інфікування новим підвидом COVID-19 Еріс. Це варіант штаму коронавірусу Омікрон, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. У нас виявлено тільки один випадок цього підвиду, тому людина не госпіталізована і почуває себе вже нормально. Це той самий омікрон, який і циркулював в Україні, він самий поширений є в світі. Симптоми звичні для ковіду – це в першу чергу, правда, біль у горлі, першіння і біль у горлі, це є кашель, це є ломота в тілі, біль в суглобах і в м'язах, це є підвищена температура. Головний біль. Але що цікавого є саме в цьому штамі, це те, що видозмінений шиповий білок, який швидше проникає в організм і швидше вражає людей з ослабленим імунітетом і супутніми захворюваннями. В першу чергу це серцево-судинні захворювання, онкозахворювання та цукровий діабет. То ми зараз говоримо, що такі люди повинні бути під особливим прицілом. За словами Оксани Чайчук, за минулий тиждень виявили 44 випадки захворювання коронавірусом в області. Зареєстрований один летальний випадок – це старша людина 1929 року народження. В нашій області, так і як в цілому світі, циркулюють всі штами омікрону, а в Україні зараз реєструється біля 14 підвидів. На сайті Міністерства охорони здоров'я зазначено, що з 2 по 8 жовтня зареєстровано 5186 випадків захворювання на COVID-19. 18 людей померли. Безпека. Зверніть увагу, це великий ілюзорний такий плакат, де є 8 історій. Придивіться до них. Це історії реальні людей, які вже побували в експлуатації, вони тут записані. У торговому центрі Тернополя розмістили плакат із історіями людей, які стали жертвами торгівлі людьми. Це акція під назвою «Придивись», каже представниця Міжнародної організації з міграції Ольга Артюхова.
Такі плакати розгортають у 21 місті України, каже Ольга Артюхова. За словами начальника відділу міграційної поліції в Тернопільській області Олександра Буняка, цьогоріч троє людей на Тернопільщині стали жертвами торгівлі людьми. Два кримінальних провадження – це є форми сексуальної експлуатації. Країни призначення – це Чеська Республіка, а також Республіка Німеччина. Одне провадження відкрите щодо втягнення наших громадян у злочинну діяльність. Значить, деталі я не можу повідомляти, тому що на даний час проводиться комплекс негласних слідчих розшукових дій. Люди, які стали жертвами торгівлі, можуть отримати психологічну, юридичну та допомогу з транспортом, каже директорка громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар. За її словами, в Україні за цей рік надали допомогу 296 особам, які постраждали від торгівлі людьми. Таку інформацію надала Міжнародна організація з міграції в Україні. 24% з них – це внутрішньо переміщені особи. На сьогодні, з 1 січня, 77 громадян України отримали статус постраждалого від торгівлі людьми. Комплексну допомогу завдяки представництву Міжнародної організації з міграції отримали майже 20 тисяч. Уявляєте, які це великі цифри? І ця допомога надана у відповідності до індивідуальних потреб. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Потужна команда. Поліцейські затримали водія вантажівки через аварію, в якій загинули троє людей. ДТП сталося вчора, 17 жовтня, приблизно о 22 годині на дорозі Тернопіль-Вівграва-Руська. Про це повідомив начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Нацполіції області Олександр Марченко. Водій автомобіля «Вольво», рухаючись із завантаженим напівпричепом в напрямку міста Львів, допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де відбулося зіткнення із легковим автомобілем «Тойота Кемрі». У аварії загинули водій та пасажир легкового авто. Це батько та син із села Озерна. Також, за словами Олександра Марченка, помер пасажир вантажівки, а водія госпіталізували. У медзакладі водію вантажівки надали допомогу. Після цього чоловіка затримали, каже поліцейський. Відомості про дану дорожню транспортну пригоду внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає ув'язнення до 10 років. У 46 громадах області школярі йдуть на тижневі осінні канікули. Про це під час брифінгу повідомила директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. За її словами, кожна громада сама приймає рішення, коли у школах будуть канікули. За інформацією місцевих органів влади, яка подана до Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, у нас 9 громад не будуть мати осінніх канікул, 25 громад – канікули з 23 числа і 21 громада – з 28, 29, 30 чисел. Ці громади розглядали збільшення зимових канікул, адже ми маємо розуміти, що тривалість канікул для усіх є сталою, тобто 30 днів під час освітнього процесу. І тому місцеві органи влади десь обрали, що краще зробити довшими зимовими канікули, де температура може бути значно нижчою, і в цей період вони таки зекономлять на енергоносіях, а діти перебуватимуть у своїх домівках. Учні Тернопільської школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука йдуть на осінні канікули з 23 до 29 жовтня, розповіла заступниця директора Любов Лужна. За її словами, у школі навчається 1237 дітей. Ми дотримуємося того рішення, що прийняло наше міське управління в зв'язку з військовим станом. Перенести ми не можемо, тому що у нас наступні канікули починаються з 13 грудня. І вони будуть тривати до 7 січня. Ми доучувалися, вдівчилися вже. По суботах у нас було дистанційне навчання. Шестикласник Владислав Соколишин про осінні канікули каже. Ми з першого дня в школу прийшли, і ми трошки ще такі після літніх канікул, ще трошки розвіяні такі, і нам треба трошки повчитися і потім трошки ще раз відпочити. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.